Отож, дорогі друзі, ми повернулися до студії і повернулися не одні. У нас в гостях уже є флористи, ми готові їх представити. Адже, як і анонсували, ми сьогодні поговоримо про весільний букет. У нас в гостях Вікторія Халілова та Альона Тімонова. Серед такої кількості гарних дівчат, гарного квітника, наш Вітя трошки розгубився. А так, дійсно, я ж просто, скільки гарних дівчат і які гарні букети. Отож, давайте поговоримо. Я пропоную, Інось, тобі передаю, скажімо так, слово і так, як бачите, у нас така вже краса є на нашому столі. Хотілося б запитати у нашої гості, який це букет і взагалі, які є тенденції у Миколаївщині, в Україні з флористики для весільних букетів. Я хочу сказать, что с каждым годом тенденции свадебной флористики развиваются. Существует очень много стилей. Также есть тематические свадьбы, то есть также тематические букеты и стили. Самые популярные стили этого года – это стиль у нас шейбишик, рустик, эко-стиль – это самый-самый популярный, очень модный в этом году. И, к сожалению, я вот хотела бы рассказать, что наши девочки, наши невесты встречаются с горе-флористами, которые предлагают совершенно немодные, совершенно устаревшие тенденции, эти юбочки из органзы, которые смотрятся очень некрасиво, неэстетично. И мы, наша компания «Дона Роза», предлагаем букеты очень удобные, по удобной цене клиента. Он выглядит дорого, но экономично. Вот данный букет собраний в рустикальному стилі. Хотілося б дізнатися рустикальний стиль для тих, хто ще хоче стати нареченою, але не знає, що таке рустикальний стиль. Само слово «рустик» з переводу на англійського означає простота і натуральність. От наші флористи, дівчатки, завжди стараються преподати невестам щось легке, щось необычне, в то же время економічне. В состав цього букета повинні входити якісь польові цвіточки. Тут можна також сделать букет, сделать цветы из ткани. Это может быть мешковина. Ось як ми бачимо, да, у нас також є тканини. Главным акцентом должны быть полевые цветы. Хорошо будут смотреться садовые цветочки. Это гортензия, пионы, побольше зелени. И букет может быть какой-то плотной охапочкой собранной или же быть легким, воздушным, таким растрепышем. Эти букеты удобны для невесты в том плане, что они хорошо хранятся. Удобно. Тож такий букет можна буде зберегти в подальшому, да. І він завжди буде виглядати гарно. Естетично. В этих стилях свадьбы, в этих стилях, в рустикальных стилях, хорошо делать где-то в загородных домах, в садах. И гости на этой свадьбе будут себя ощущать в какой-то домашней атмосфере. И как бы в состав этих букетов хорошо можно добавлять какие-то натуральные материалы декора, какие-то колосья, веточки. Это очень модно в этом году, то есть все натурально. Вот хочется, чтобы невесты нас услышали. Взагалі наречені зараз бувають, що виглядають не досить натурально. Це багато блискіток, багато рющів, і наречена виглядає як тортик. Я вважаю, що наречена має виглядати гарно. Естественно, красиво. Має бути як от так хмаринка, все натуральне, гарне. По весняному, по літньому. Да. А ще хотілося б що зазначити, дивлячись саме на букет, виготовлений вами, що порівняно із тим, яка була тенденція раніше, коли більше паперу, менше квітів, зараз навпаки. Сейчас все наоборот, как бы новые тенденции, и мы стараемся нашим девочкам, невестам это как бы преподать, что натуральное, оно было всегда в моде. Это было всегда в моде, и девушка выглядит очень красиво, и букет сам смотрится дорого, в тот же момент очень дорого, ну и вложена в этот букет, то есть маленькая сумма. Хотілося б тепер детальніше про наш букет поговорити, що в нього входить. В состав даного букета входять польові цвіточки, цвіти собрані із мішковини, зелень, гортензія садова і устома. Также здесь ножка обработана мешковиной, кружево. Кружево очень как бы делает букет более нежным, более таким нежным. Невеста с этим букетом смотрится аккуратненько, такой легенькой, воздушной, то есть приятной. Також ми бачимо, що наш букет тут трошки, я бачу, що тут є частинки від колосків, але я не бачу, де вони. Это такая задумка.
задумка. Это такая задумка, то есть дополнение идут ножки от колосьев, как элемент декора. Видно также здесь кружево, мешковинка. То есть такой вот прям вот полевой букетик, который будет действительно храниться очень долго. Также я хотела поставить акцент. Наша компания всегда предоставляет качественные букеты. Почему? Потому что у нас стоят хорошие, удобные холодильные установки. Цветочек всегда у нас свежайший. И мы как бы с гордостью можем сказать, что наши букеты мы отдаем с чистой совестью. Можно так. Тож можна зазначити, що деякі букети, квіти для букетів необхідно, щоб вони були в спеціальних установках, щоб да, вони спеціальна температура. Але я бачу також, в мене є ще один нюанс, що він досить такий трошки важкенький. Це жалоба. А є така традиція, що наречені запускають свій букет у подружок. Чи не є такий букет подружок? Я скажу так, смотрите, сейчас наші невести і ми також дівчатам советуємо брати дополнительний букет, який не жалко кинуть дівчатам. Тому що досить часто він не долітає до дівочих рук, а падає просто перед їхніми ногами. А чи можна зробити маленьку копію такого букетика, конечно, і його також кидати? І легший, і маленький, і не розлетиться, і подружка точно зможе зловити, що це тільки її. Тому що на одному із весіль, і я, і моя сестра, і інша сестра, сестру так заміж видавали, ми вхопилися отак кіштиками своїми у цей букет, так заміж хотілося. Але букет від цього постраждав, не одна того ж самого року заміж не вийшла. Я хочу сказати, що свадебний букет – це подарений букет мужам, будущим мужам невесті. І я завжди нашим дівчинкам советую. Его нужно беречь, хранить, потому что здесь вся энергетика, которая подарена с любовью невесте. Его нужно беречь, и я бы не советовала его кидать подружкам, а лучше сделать какой-то похожий дополнительный букетик, маленький, аккуратненький, в том же стиле. Що ж, дорогі друзі, ми повернулися знову ж таки до студії. Я нагадую, що сьогодні говоримо про весільний букетик, яким він має бути, тенденції 2015 року. У нас в гостях Альона Тімонова та Вікторія Халілова, це флористи, які і розповідають про букети, які вони створили. З Вікторією ми вже поговорили, представили її букет, який ви можете побачити на столі. А зараз я пропоную тобі, Інусю, поставити якомога більше запитань про цей букет, чому він саме такий. Так, дуже гарний букетик, дуже запашний аромат. Тож, Альона, яка це тематика цього букету? Тому що я бачу, у нас тут навіть якісь морські ракушки є. Це тематика букету морська. Тут присутні ракушки та жемчуг. Він акцентує букет. Я перший раз бачу жемчужинки на нашому букеті, взагалі на букетах. Бачу, що він обтягнутий тканиною. Досить такий оригінальний авторський букет. Хотілося б дізнатися. Тут різноманітні квіти. Я навіть бачу, що навіть неживі квіти є тут. З тканини? Так, що сюди входить в цей букет, як його скласти можна? Тут присутні квіти з тканини, також є польові квіти, а саме расторопша і роз, троянда. Досить таке неординарне поєднання расторопші із трояндою. Я вперше таке бачу, хотілося б дізнатися, чому саме так. І як його взагалі можна було поєднати, тому що якби я не побачила це вживу, у моїй би уяві воно не склалося. Ну, мені захотілося поєднати не з'єднане. Роза, вона така більш тендітна, самобутня, і розтропша, вона проста. І якби такий букет. Я бачу, що наш букет обтягнутий тканиною, і тут якийсь каркас, наскільки я розумію. Так, звичайно. Чому саме каркас? І якщо подивитися, цей букет, взагалі кажучи, букет залишається тільки зверху. Цей букет, він продовжується і знизу, в нього тут є листочки, гарне поєднання і внизу. Чому саме таке поєднання? Букет зараз модно робити на каркасі букети. І вам не здається, він навіть схожий на тістечко. Такий. Так, на маленький тортик. Да. Так, дійсно, на тістечко, а мені особисто таке відчуття, що це якась окрема планета. Якщо так показати, так навіть ці квітколожі, скажімо так, штучно створені, ще багато інших квітів. А запитання таке, морська тематика, наскільки вона популярна і як давно популярна, і чи зараз часто замовляють саме букети такої тематики? Замовляють букети в нашому місті.
дуже популярна морська тематика, так як в нас багато річок, багато місць, де можна провести гарну церемонію. Букет може служити доповненням яскравим акцентом на весіллі. В букетах також можна не лише ракушки та перлинки використовувати, можна канат, можна якісь камінчики. Якорі і тому подібні речі, які пов'язані з морем. І бачу тут невелика така проволока. На чому воно усе кріпиться? Мені цікаво, чи не розпадеться воно впродовж усього дня? Ні, букет досить стійкий, він не розпадеться. Ось дивіться, тут десь можна перевертати, і нічого не буде. І кажуть, що зазвичай наречена повинна тримати цей букет впродовж усього дня, але якщо наречена втомиться, тому що букет досить такий важкий, чи можна буде його покласти, тому що цей букет, я бачу, він стоїть і він не падає. Як з цим букетом обходитись, чи не зламається каркас, коли ми будемо його класти? Ні, він не зламається, йому можна поставити в вазу або покласти. Також мені цікаво за наші перлинки, чому саме поєднання перлинок і троянд, наскільки це актуально. Кажучи, що є прикмети, що перлинки не дуже гарно на весіллі, щоб були. Ні, це стереотипи, я так не вважаю. Вони доповнюють, вони його роблять більш ніжним. Так як у нас розторуп, що вона груба, проста. А перлинки, вони ніжні і цей букет підкреслює саме морську тематику перлинами, наче чоловік знайшов свою кохану перлинку свою. Яке гарне поєднання. Так, дійсно. Ну і також іще величезний плюс, як, наприклад, в цьому букеті, так і, відповідно, в букеті, який представляє зараз Альона, що ручка все ж таки зроблена із тканини, що робить комфортним просто тримання. Так, його приємно тримати в руках. Є досить приємна тканина, така м'яка, і, наприклад, я відчуваю, що якщо знизу брати, то трошки щось колиться, трошки є ворсинки, але якщо тримати за тканину, і рука не пітніє, досить збережно. Скільки взагалі в середньому йде у флориста, саме у вас, наприклад, так, на створення такого букету? На створення букету по-різному. Це залежить від настрою, від натхнення. Можна його скласти і за 15 хвилин, але саме такий букет потребує більше часу. Півгодини, годину, а можливо і дві. Коли до вас звертаються наречені з проханням зробити букет, чи може це бути якесь таке тандемне поєднання, чи може наречена бути присутньою при створенні свого букету для того, щоб або трошки дати, наприклад, якийсь макет, от вона уявила щось собі, тому що, чесно, працюючи з нареченими, знаю, що якщо вони щось в собі вже вбили в голову і запланували це заздалегідь, то щось сказати по-іншому вже не вийде. Як ви працюєте в цьому плані? Так, це можливо, лише в тому випадку, якщо наречена має витончений смак. А якщо такого немає, ми допомагаємо, підказуємо, якісь свої елементи наводимо, щоб підходило під колір взуття, взагалі. Багато нюансів? Так. Ось мені також, як дівчині, цікаво, гарний букет, гарно зроблений. І я бачу, що тут просто така космічна тематика, всього багато на будь-який смак. Чи є це такою допомогою для наречених, які не знають, що хочуть багато. Я хочу і просто, я хочу і розкішно, я хочу, щоб була і така тематика, і така. Я бачу, що тут поєднання не тільки морської, її можна підставити під будь-яку тематику, він буде в будь-яке весілля дуже актуальним і дуже гарним. Так, звичайно, цей букет, якщо, наприклад, убрати перлинки та ракушки, його можна на романтичну свадьбу, якусь легку таку. От. Ще на початку розмови ми, скажімо так, вимовилися про те, що зараз пропонуєте букети такі натуральні, пропонуєте букети, які, здавалося, багато квітів, але вони коштують недорого. Яка взагалі цінова політика? Яка собівартість? Так, в Миколаєві, скажімо так, букети від скількох, ну і звичайно, що до скількох не можна сказати, бо, мабуть, можна і на мільйон букет зібрати. В деяких складається стереотип, що букет наречені – це досить така коштовна річ і дорого. Це не так. Можна зробити букет, наприклад, ось Вікторії. Він досить недорогий.
але від цього він не менш гарним є. І я впевнена, що він може не те, що посперечатися, а стати на перше місце поруч із такими пакетками, які займають високу собі вартість, так, але так, не виявляють ніякого естетичного. В нашому магазині «Дона Роза» ми пропонуємо недорогі букети на будь-який смак. Можна не лише морські, взагалі можна використовувати любі природні матеріали. Тож ми які дякуємо тематики, наші... Ще одне запитання, я бачу, що секунди є ще просто. Які тематики ще популярні сьогодні, окрім ось морської, наприклад, окрім ось таких натуральних букетів, що ще замовляють? Що ще замовляють у вас наречені? Модна простота, елегантність. Тож тематика може бути польові будь-яка. Польові квіти, будь-яка тематика, на будь-які, аби це було просто будь-яка фантазія. Так, ми втілюємо будь-які фантазії. Отож, дякуємо вам за те, що створюєте дійсно гарне свято, допомагаєте нареченим бути витонченими, прекрасними і спрямовуєте їх у тому напрямку, щоб усе було прекрасно на їхньому весіллі, на події, яка запам'ятовується на все життя і, як дехто кажуть, одружується один раз в житті. Що ж, дякуємо вам за те, що завітали. Я нагадую, що в нас ось так сьогодні були флористи, які розповідали про те, як створюється весільний букет, як обрати весільний букет і які тенденції 2015 року, сезону весільного 2015 року.